наша гостя, величка Єлизавета. Єлизавета займається музикою вже 4 роки. Раніше займалася також танцями та фортепіано, але зараз більше їй подобається займатися малюванням та читанням. І окрім вокалу, вона зараз займається бойовим мистецтвом та поерою, тому що не дивіться, що вона така тендітна, а вона може, напевно, дати їй здачі. І зараз вона заспіває для вас «Я маю», що комітет з фільму «Тролі». Зустрічайте, величка Єлизавета.